Директорка 157-ї школи не приховує радості. У її навчальному закладі тепер нове укриття. Тут є мультимедійна техніка. Тут можна організувати кінозал, перегляд мультиків, тут є лавки, тут є парти, тут є пуфики. Учні ж лише починають звикати, що під час повітряних тривог їхні уроки проходитимуть під землею. Воно мені дуже подобається. Дом цього укриття я сидів просто у бабушки в під'їзді. Мені подобається те, що тут є вентиляція і всяке таке. Лише кілька місяців тому тут усе було інакше. Стирчали ржаві труби, а там, де зараз ігрова зона, були купи будівельного сміття. В оновленому укритті може вміститися понад 200 школярів. А це вже інший район столиці. Ремонт в укритті 229-ї школи не робили дуже давно, каже директор. 40 років ніхто ремонт не робив в тирі. Він ще був обладнаний за тими стандартами. І, звісно, там було менше місця, як зараз. Вони оте все винесли непотріб. І ось обладнали, і збільшили нам укриття. Місце, де з радянських часів був тир, тепер не впізнати. Освітяни кажуть, теж доклали зусиль, аби отримати такий результат. Тут у нас були складські приміщення. Ми все винесли, винесли 4 контейнери звідси. Стіни були покриті грибком. Ми оте все оббили, обробили, пошпаклювали, як могли. Це вчителі робили. Нанесли фон. А в цьому дитячому садочку укриттям був погреб, де колись зберігали овочі. І тут було просто насипана земля, і висота десь була приблизно 1,50 м. Це все землю вибирали і робили цього. Зараз тут стоять пуфики у вигляді тварин, є безліч іграшок. Утім, законотворці наголошують, добре обладнані укриття досі є далеко не у всіх закладах освіти. Приблизно 75% наших шкіл мають укриття. І, на жаль, тільки 55% дитячих садочків мають укриття. У нас виділена і субвенція з державного бюджету 1,5 мільярда, місцева влада допомагає. Облаштувати укриття у школах, дитсадках і вишах Україні допомагають міжнародні партнери. Причому роботи тривають не лише в Києві, а й на Тернопільщині, Хмельниччині, у Харкові та Запоріжжі. По цілій країні ми вже зробили 27 укриттів. Це дошкільні навчальні заклади, школи і один університет. Ще додатково ми зараз беремо 4 укриття. Це буде Чернігів, один Київ і 2 Миколаєві. Організатори проєкту кажуть, їхнє завдання не лише штукатурити та фарбувати стіни, кінцева мета – створити такий простір, де дітям буде і безпечно, і цікаво пересидіти час, поки лунає повітряна тривога. Єлизавета Яковлева, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».